Степановичу, від Великоновосілківської районної державної адміністрації для Буської державної адміністрації з надзвичайно промовистим написом «Єднаймося, і Україна біди мати не буде». 5 прапорів України, Буська, Львова, Донецька і Великої Новосілки. Тобто люди старалися, щоб передати нам свою підтримку і свою велику подяку за те, що ми все-таки приїхали до них. І дуже так промовисто, знаєте, написала начальник департаменту Донецької облдержадміністрації, департамент освіти і науки, подивіться, як вона гарно написала, що висловлюю щиру подяку за те, що в складний для України час простягнули руку дружби жителям Донбасу, не зупинилися перед труднощами переїзду, знайшли змогу залишити рідних, близьких, роботу та виявили бажання приєднатися до нашого свята. Ваш візит засвідчує повагу до традицій Донеччини, історії Сходу України, маленьких, але від того не менше значимих ювілеїв. Упевнена, що на такий вчинок здатні лише справжні друзі, а країна, де є такі люди, заслуговує на гідне майбутнє. Нехай незабутні враження від цієї зустрічі залишаться не лише в серцях донеччан, а й опиняться серед мальовничих пейзажів Львівщини. Щиро бажаю вам і вашим колегам міцного здоров'я, успіхів, процвітання. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Так. Ви пам'ятаєте, коли ви від'їжджали, що я вам бажав? Так. І ви дошили, я бачу, правда? Так, хочу вам сказати, що коли ми були в тій в Нескучинській школі, там можна було по очах побачити по окремих людях, як вони зрештою налаштовані на те все. Спілкувалися ми з волонтерами їхніми. До речі, дуже цікаве селище. Там в тому селищі 32 національності. Основні національності – це українці і греки. Греки по суті тягнуть на собі основний тягар от того волонтерства. Надзвичайно цікаві люди, дуже цікаві. Один із них сказав так: ну, влада то є влада. Владу можна змінити, но і зміна родині – це розстріл. І воно ще більш патріотичне, що російською мовою. Так, так, так. Чекай, на рідній мові. Для них російська – це рідна мова. Як ми їх не перевиконували? Вони дивилися це з молоком. У нас цей барон Кольф, який заснував там оці школи Кіровзимки, він по цілому тому Новосілківському району заснував ті школи і повідкривав ті школи. А в самому Нескучному школа була відкрита через 12 років після його смерті. За його проектом, парти були створені за його проектом, і його зятем є Володимир Немирович Данченко, який є директором... Там історія? Директором цього московського художнього академічного театру. Там такий музей того Немировича Данченка, тої садиби, бо садиба Корфа досі збережена. По суті, всі меблі в тій садибі збережені. І навіть парта за проектом Корфа виготовлена і стоїть в тому музеї Немировича Данченка. А ви фотографії, з чим вона от ця парта? Все фотографувала. Все має фотографії, багато. Ну, до речі, Корфа згадує і Львівський університет як педагога. Він відомий педагог, російський педагог. Ну, яка я з тим пов'язана, наприклад, у мене прізвище, що нічого не написав.